Єдину в Україні мобільну станцію для проведення досліджень отримав обласний центр контролю хвороб. Її надала Всесвітня організація охорони здоров'я, розповіла заступниця директорки обласного центру контролю хвороб Юлія Кравчук. За її словами, за добу в цій лабораторії можна провести до 7 000 досліджень. Обладнання в її комплектацію входить специфічне. Воно при кожному виїзді має розпаковуватися, встановлюватися, налагоджуватися. Там є свої тонкості і моменти, виставлятися рівні. Тобто тут є доволі такі нюанси, які дуже специфічні. І саме в ці нюанси вони, здавалося б, нюанси, але вони відображаються на самій роботі і на результату. Станція є потужна, вона повністю обладнана під сучасну ПЛР-лабораторію, розділена на 2 відсіки, це є чиста зона і брудна зона, тобто чиста зона, брудна зона – це робота з безпосередньо біологічним матеріалом, зразком, процес виділення, і чиста зона – це проведення безпосередньої амплифікації видачі результату. Працювати у пересувній станції навчалися в Німеччині. Навчання тривали впродовж тижня. Їх прийшли 5 спеціалістів центру. Один із них – керівник відділу підтримки інформаційних систем Іван Геличак. Я буду відповідати за забезпечення електроживлення, як такого, інтернет-забезпечення. Буду відповідати за вентиляцію, це щоб було тепло, щоб було холодно, в залежності від погодних умов. От я буду відповідати за впровадження лабораторної інформаційної системи, це внесення даних по пацієнтах, і буду допомагати своїм колегам в виконанні поставленого завдання. Дана лабораторія має дизель-генератор потужністю 45 кВт. От його буде достатньо для безперебійної роботи 8-10 годин. Генеральна директорка обласного центру контролю хвороб Оксана Чайчук каже, використовувати цю лабораторію будуть не лише на Тернопільщині, а й у тих областях, де виникне потреба. Ми розуміємо, що в нас є повномасштабне вторгнення Російської Федерації і є території, де ця лабораторія може бути і застосовуватися. Тому ми готуємо наших фахівців до роботи в різних умовах. Ця лабораторія має потужність 7 000 досліджень в добу. Обладнана самим таким найсучаснішим обладнанням, може проводити дослідження не тільки ПЛР-тестування на COVID-19, а інші лабораторні дослідження в залежності від потреби.